Всім привіт, ми з України. Сьогодні буде пересадка. Сьогодні у нас 19 січня. На вулиці плюс 9. Іде дощ. Саме час врятувати ті рослинки, які я придбала і вам вчора показала. Далі буде знову мінусова погода і така більш-менш нестабільна. Такого плюсу поки не буде. Тож саме сьогодні час їх врятувати і пересадити. Але на вулиці йде дощ. А пересаджувати таку купу рослин за мову садочку я не можу. Бо це буде дуже грязно і мені там ніде розвернутися. Тож, пересадка під дощиком. Доведеться слухати, як іде дощ і капає. Я їхала в оранжерейку за таким лимоном. Бірочка нам ніякої інформації не несе, не дає, тільки те, що це лимон. Треба взагалі подивитися на цьому сайті. Які там ще варіанти, може є якесь пояснення, бо інколи таке буває. Пояснення може бути, бірочку я залишу, подивлюся, залишу її в кишеньку. І так, дивіться, який класний лимон. Раніше завжди такі, в таку пірамідку або на лісничці закручували тільки меєр. Цей раз зовсім інший лимон і мені дуже цікаво. Він дуже схожий на лунаріо, але перенасичений кількістю плодів, ви бачите, яка кількість. Один я лимончик зірвала вчора, ну він впав, доставала неохайно. Він дуже схожий на лунаріо, у нього така витягнута шийка є, у плодиків носик є. Тож я ще подивлюсь, що це за лимончик. По листячку він також схожий на лунаріо. Для товарного виду листочки трошки полірнули, бачите, які вони блискучі. От зараз я зріжу плоди. Зрізаємо плоди всі, розріжемо один плодик. Зараз, звісно, така погода, що не завадило б взяти чашечку чаю собі і робити спокійнісінько пересадки. Всі лимончики треба зрізати, його треба звільнити з цієї такої пастки закрученої. Бачите, які цікаві плоди, ось можна їх так подивитися всі. Дуже вони мені схожі на лимон лунаріо. Тут я гілочку всю зріжу. Тут закрутили його нещадно. Ох, уже в цій галанці, хто це робить? Хіба можна так знущатись над рослинами? Зробіть йому просто компактну рівненьку крону, він буде набагато кращий. Отак довелося зрізати з гілочку, ну бо ще буду підрізати йому гілочки, це покладемо сюди. Так, давайте подивимось на сам плодик, поки вона чистенька дощечка, чистенький ножик. Беремо цей такий самий жовтий. До речі, лимони можна зрізати в такому вигляді напівзеленому. У них тоді максимальна кількість вітамін. Не обов'язково треба чекати от такого жовтого кольору. Це взагалі не обов'язково, такий вполне вже нормальний. Дуже ароматний, да, це більш за все лунаріо, дивіться, яка в нього середина, соковитий лимончик, цікапає, блискучий, якби було сонечко, було б краще видно, дуже ароматненький, і зараз я спробую, наскільки він кисленький, скоріш за все, це є лунаріо, бо в мене вже слинки течуть, лимончик дуже соковитий, ароматний і дуже кислий. А так, скоріш за все, це лунаріо. Ну, я ще подивлюсь, можливо, щось там з групи амальфітану, такий витягнутий, я ще детально подивлюсь, і вже подивлюсь потім на свої плоди, які вони будуть, і на своє листя. Листячко таке продовгувати, ну, начебто, дуже схоже на лунаріо, але можливі варіанти. Я, ну, в наступних роліках я вже потім розкажу, покажу, якщо, коли розберуся. Дуже сподіваюся, що це крапання дощу вам не завадить подивитися ролик з пересадкою. Ну, бо проти стихії, ви знаєте, безсилі. Такі штучки не викидайте, якщо вони там вам попадаються з рослинками. Вони також корисні, можна підтягувати гілочки, не обов'язково тільки цими бабочками, метеликами, вірніше. Так, ще суржик є. Ну, що є, то є. Тут, як то кажуть, не відняти. Тож треба його звільнити від всіх цих штукенцій, вирівняти йому гілочки,
серпень. Так, він ще й калюченький, як лунарчик. Лунаріо. Є у нього трошки калючок. Зараз ми це все розберемо. Розберемо оцю піраміду. Ще ізоленти намотали цілу купу. Хоч ізолента зелена, а не синя. Так, ще ось є вони. Зараз подивимось, що в нього по кроні. Скільки тут гілок. Є сухе листячко. Ну так, він дуже перевантажений плодами. Як їм це вдається, я не знаю. В домашніх умовах рослини стільки плодів не виношують. Вони виношують таку нормальну кількість. Але це прям занадто було. Так, начебто все я витягла. Щось ще тримає. Чи це він вже такий долею, знаєте, покручений? Угу. Дивіться, ось гілка, і вона вже дуже сильно закручена, загнута. Він дуже довго перебував, вона не розгинається. Ця розгинається, але буде вже трошки вона крутиться. І цю гілочку я вирівняти не зможу. Інколи можна вирівняти такі гілочки і поставити палочки, підпорочки, отакі палки, да, взяти метелика і пристібнути їм. Гілочку пристібуєте, отак от, і вирівнюєте. Зараз я пересяжу і буду дивитись. Скоріше за все, я це все зріжу, поставлю гілочки на вкорінення, бо вони не розгинаються. Оця гілка, вона не розгинається, а мені такий каскад, ну, якби не потрібен, я б хотіла гарну, красиву крону. Ось, дивіться, ще лента від щеплення залишилася. Місце щеплення видно, лимончик прищеплений. Цікавий сорт, але дуже покручений. Давайте звільнимо коріння від землі. Дивіться, він в такому торфяному ґрунті, коріння в нього, ну, хороше, в мене претензій нема. Також ґрунт торфяний з додаванням перліту. Зараз подмацаємо. Так, ще він такий тверденький, ну, схоже на пемзу. Ну, тобто вони також користуються. Дуже заглублена була коренева шийка. Все це треба звільнити аж до самого першого корінчика. Інколи може бути такий маленький корінчик, який заважати буде пересадці. Тож дивіться, я отак от пошуршу. Скільки ґрунту відвалиться, стільки відвалиться. Підберу для нього також невеликий горщик. І зробимо йому пересадочку. Ну і потім я вже буду вам показувати, як рослинки себе будуть почувати. З тим, які ще я пересаджувала накануні, попередні, в минулому році, наприкінці минулого року, взимку, все з ними добре. Вони всі на місці, ви можете їх спостерігати, коли я роблю огляди. А можете спитати, то я вам покажу їх окремо. Так, дивіться, які корінці. Нормальний ґрунт, обтрусилася нормально. Так як тут багато коренів відірвалося, і зазвичай я можу додавати рідний ґрунт до свого, щоб не було там якогось такого стресу і шоку, але тут корінці, ну, навірно, я все-таки додам. Так, отаке коріння. Давайте подивимося, що я можу вирівняти. Тут рівнесенька гілочка. Ця гілочка буде отака покручена, я її зріжу. Зріжу отак. Бачите? Так, далі. Цю гілку я не зможу вирівняти. Вона товстенька, гарний не діаметр. Вона також покручена, а брунька є ось. Ось є брунька. Тож над нею я і зріз зроблю. Так, от. Сама гілочка. Так собі. Далі. Цю гілочку я зможу вирівняти. Вона буде більш-менш на щось схожа. Це маленька гілочка, розгалужена я її також над верхньою брунькою, яка
потім її можна буде перенаправити. Заріжу. Так, отут ще є гілочка, вона тоненька і дуже закручена. Ось ця. Я про цю, я її зріжу під самий корішочок. І оцю гілку, давайте я спробую її, що в мене вийде. Якщо я її так залишу і трошки підріжу, ну, в принципі, буде нічого, да? Тільки отут верхівочки треба підрізати, бо тут... Все, її доля вирішена. Навіть оцю гілку також можна зробити отак. Все, і не робить собі нерви. І не робить собі нерви, а цю вирівнюю. Так, давайте я пересажу і покажу, як це вийде. Так, я беру ось такий горщик, він біленький, він з дренажними отворами. Приміряю крону. Ну, отак от, дивіться. Запас є, але горщик невеликий для рослинки. Тож, вазон, Молдовія, 4 літри білий. 4 літри, на ньому є етикетка. Тобто, горщик на 4 літри, отак десь. І не багато, і не замало. І садимо нашу рослинку. Трошки буде сьогодні грязно. Ну, ладно, рослини треба врятувати. Тож, на дно насипав. Я не використовую дренаж. Я не використовую ніякий керамзит, ніякий дренаж. Він абсолютно не потрібен. Грунт у мене трохи вологий. Тож, отак гарнесенько пропихуємо його між корінців. На дно бачила, скільки я поклала грунту. Все воно, ніяк, немає якихось чітких рекомендацій. Там, робіть отак, насипте такий слой грунту. Ну, як у вас виходить? Але головне, без дренажу не заглобити кореневу шиєчку рослинці. Отак от звільнили. Полили з радіфарми. І потім, ой, кокос. Я додавала кокос. Так, прям кубку. Погано перемішався. І потім після поливу можна буде ще підсипати ґрунту, якщо це буде треба. Іноді треба, іноді не треба. От все, ця рослинка отак, і давайте я вирівнюю гілочки. Як вирівнювати гілки? Вам треба або бамбукові такі, або вони металеві, є в обгорці, в зеленій, там може ще якийсь колір є, я бачила тільки в зеленій і використовую в зеленій. Тобто подивилися, як ваша гілочка, куди дивиться, як вам це буде зручно, як це буде красивше. Підперли, взяли отакі метелики, вони продаються для орхідеї в усіх садових магазинах. І пристібнули два штучки. У мене є метелики, є стрікози. І ось що в мене вийшло з такого закрученого, покрученого долею. Або не долою, а голландцями лимончику. Вполне такий компактненький. Коли він дасть прирости, то він вже буде рости рівнесенько. Шкідників я не побачила, але обробочку обов'язково зроблю. Ось і все це, що стосується такого покрученого. Як його врятувати і що з ним робити. Поливати я буду вже в зимовому садочку, бо тут, ну або тут, а потім занесу. Я ще не вирішила, де я це зроблю, бо на вулиці стає вже дуже некомфортно. Дощик наче перестав трошки, тож зараз я швиденько покажу, що я буду робити далі з рослинами, але вже далі пересадочку всю не буду знімати, щоб не було це на цілу годину. Тобто цей варіант отак. Далі у нас лаймкват Таварес. Він дуже класний лаймкватик. У нього дуже великі класні плоди, і він також в торфяному ґрунті. Зараз плоди також можна вже зрізати, вони стиглі. Дивіться, які вони класнючі і великі. Такі величенькі в нього плодики. Це тільки у Юстіса плоди маленькі, а у Тавареса великі. Може, стіл грязний. В чому такі екстремальні пересадки з дегустацією плодів. На дощечку вологі натекло. Давайте покажу, яка в нього серединка, який він також соковитий і ароматний. Дивіться, передає там камера весь блиск. Ой,
його соковитості. Він соковитий, ароматний і кисленький. Зараз поки що буду пересаджувати, піду зроблю собі чайочок і буду сьорбати гарячий чай з лаймкватиками, з лимончиками. Дуже соковитий, коли я з'їла дольку, вона прям дуже-дуже соковита. Тобто лаймкват такий також класнючий. Якщо потрапляються вам такі екземпляри, то можете спокійнісінько їх придбати. Зараз я це приберу. Зріжу всі плодики. Вони також, ну, не обов'язково лаймкват чекати, поки вони пожовтіють. В такому стані вони також смачні. І головне в лаймкватах визначити ступінь, яка вам сподобається. Тобто комусь зайдуть такі дуже жовті, комусь зайдуть такі трошки зеленцеві. Мені, наприклад, такі заходять, вони максимально наближені до лаймів. Що я ще зроблю тут по обрізці? Крона, бачите, компактна. Це його вже так зробили, він такий мені дістався. Єдине, якщо є ось таке непорозуміння, то я захочу це зрізати до першої тут брунячки. Ну, такий пеньочок, він ні туди, ні сюди, ніякого, ні естетичного не несе краси якоїсь там. Оці всі плодоножечки я також позрізаю. Обов'язково, як робите зріз, робіть так, щоб брунька була назовні, не всередину. Ось так теж якісь непорозуміння, хай вони мені дають красивий приріст. Бо це тут буде, якщо проснуться бруньки, да, отак от буде якийсь веєр непонятний, то я це все позрізаю. Тобто такому екземплярчику треба зробити лише таку маленьку санітарну обрізочку, прибрати всі ці плодоніжки і все. По обрізці тут поки що все, трогати більше нічого не треба. Можна було б вирізати ще оцю гілку, але нехай вона, оцю велику я б хотіла вирізати, але виріжу тільки цю, що йде всередину, отак, щоб воно не було ніякого загущення. Ну, в принципі, мені все подобається. Ґрунт тут також торфяний, нападало трошки листочків. Дивіться, ці рослинки, вони вже були в оранжереї певний час. Нічого з ними поганого не трапилось, вони не почали пропадати і немає почорніння гілок. Взагалом я не звертаю увагу, є там почорніння чи нема. Їх також можна врятувати, тільки треба чекати, поки почорніння припиниться. Отака буде в нього обрізочка. Далі я, ну, так само пересажу, звільню йому кореневу шийку. Дивіться, вона тут також заглублена цілою жменею торфу. Цей верхній торф я додам до свого ґрунту, він буде без корінців. Це зовсім різні поставщики, бо ви бачите, як ґрунт відрізняється. Тут буде один торф і коріння. Дивіться, скільки корінців. Це треба все розшебуршати. Оці, вони коричневі. Дивіться, вони, оцей слой коренів, він відвалиться. Оце гниле. Все, воно вже непридатне. Все остальне я хорошо його трухану. Що відвалиться, те відвалиться. Цей великий корінь, він нормальний, а тонкі корінці, вони, бачите, підгнивші. Тож тут відвалиться багато ґрунту, багато буде коренів у ґрунті, тож я тільки верхній додам до свого. А оці гнилі ці корні я додавати не буду. І все, і пересажу його, щоб вам тут не було дуже довго все це. От, тобто, так от, звільню кореневу шийку. Бачите, яка тут така, наче, бонсайний варіантчик, варіантик. Так от, і пересадку йому зроблю. Далі варігатний каламандін. Бачите, оце все, воно гниле, воно буде гнити. Далі, дивіться, варігатний каламандин. Я б ще його хотіла показати, що я буду з ним робити. Так, це для сміття вони взяла ведро, не приготувала. Все це забираємо. Тут ґрунт такий, ну, земля. Земля. Він також вже певний час був в оранжереї. І ось в нього є такі сухі гілочки внутрі крони. Я їх вчора не побачила, коли вам показувала. Плоди також я всі ці викину, бо вони, їх мало. Вони тут довго висять. Вони такі вже трошки непридатні. Вже не той
не то пальто, не той ефект. По смаковим якостям теж я це все зріжу. І трохи він полисів. Корона, в принципі, високенька така, пухнаста. Вже й пташки співають. Може, дощик припиниться, то будемо далі пересаджувати. Я йому зроблю зараз обрізку. Бо тут багато таких от гілочок, бачите, лисих. Багато є плодоножечок. Тож я йому просто отак от, не церемонясь, підріжу йому крону, зроблю її пухнастою. Хай дає мені нові прирости. Всі ці гілочки я зберу до купки, може хтось захоче. Гілочку можна буде придбати. Вони придатні для подальшого щеплення. Вкорінювати я б їх не радила, а от нащепити дуже нормально їх буде. Я їх всі помию і складу в пакет. Ось, ну, буде привід ще підрізати череночки. От так от я просто пройдусь по ньому, але обов'язково зрізайте так, щоб брунька виходила назовні, не всередину крони. От так пройдусь потрохи. Дивіться, що в мене виходить. Тобто я зробила все таке дрібненьке. Я повирізала. Всі такі розгалуження також некрасиві я вирізала. Всі ці плодоножечки я зрізаю. І начебто мене все влаштовує, але дивіться, в нього є отакі гілочки, які йдуть у всередину крони. Ось ця гілочка, отут якась дрібнесенька. Їх також я хочу вирізати, щоб не було там загущення, не розповсюджувався там гарно якийсь то шкідник. Такі місця дуже любить мучністий червець. Щитівка, в принципі, всі їх люблять. До них незручно дістатися. І там воно може собі спокійнісінько жити, проживати. Тобто все, що там є таке, знаєте, дуже загущує серединку крони, такі дрібнесенькі гілочки, цю можна також вирізати. Тобто все, подивились, все зрізали. Ось що залишилася суха плодоніжка. Так, вибираємо бруньку, яка йде назовні, і зрізаємо. Ось це все таке негарне позрізали, всякі там некрасиві розгалужені. Повирізали внутрішність від таких маленьких дрібних гілочок також звільнили. І ось що виходить у мене. Ну, в принципі, гарно, мене все влаштовує. Ще тут одна гілочка, вона лиса і тоненька. Тобто тоненькі гілки вам також не треба. І контролюйте заодно і свої рослини, бо дрібні гілки, вони тут тільки загущують, плоди на них будуть дрібні. Все вирізайте. Ну, ось ще одна залишилась. Дивіться уважно, бачите? Ну, таке залишати навіть не варто. Цих треба викинути і вирізати, і звільнити вашу крону, крону вашої рослинки. І хай вона росте і нарощує гарну. Ось і листочки, все прибрала, все. Начебто все по красоті, мені все подобається. Десь може ще якась плодоножка залишиться, я потім викину. Ось таке все вирізайте, сухе все вирізайте, викидайте, потім я це все розберу, якщо хтось захоче погратися з щепленням варігатного каламандинчику. Рослинка, як бачите, декоративна і класна. І все, мені залишається хорошо обтрусити ґрунт, звільнити також кореневу шийку, вона в нього не заглиблена, благо, і буде пересадка. Ще в мене є такий лимон. Корона в нього начебто й гарна, він гарно обріс, схоже, він там був зовсім лисий. Бо прирости молоді, йому не вистачає добре, бачите, які вони бліді, але він весь з квітами і з бутонами. Грунт в нього вже нещасненький. Бачите, це тут просто земля. Тут є стара тріщина. Вона вже суха. Вона якби не зашкодить рослині. А тут ще є пошкодження кори. Ну, давайте я покажу на ньому ще пересадку, а ті вже потім пересажу рослини. Не дивлячись на те, що він з квітами. Грунт в нього виснажений. Або його і дуже сухий. Його треба замочувати, щоб він весь напитався. Такий ґрунт дуже погано поливати. Там он ще лимон один. Дивіться, в нього ґрунт прямо от зверху. В домашніх умовах таке поливати, ну, дуже незручно.
це його треба тільки замочувати. А ґрунт, як ви бачите, такий землянисто-глинястий, глиняний. І по кроні, оцю гілочку після пересадки я йому просто вирівнюю. А коли він вже там зав'яже плоди, відрегулює, вже влітку я йому її підріжу, підрівняю. Виріжу тільки сухі якісь ось плодоножки, плодоніжки. Щось там от гілочка йде всередину крони, я її виріжу, все остальне я залишу. Оцю тільки вирівняю і нехай він росте. Давайте витряхну ґрунт. Такий сухий-сухий. О, дивіться, яке воно все тут сухе і нещасне. Рослині в такому ґрунту дуже-дуже незручно. Як його мені оце обтрусити? Треба жахнути його об бордюр. Дуже слабонервно. Я прошу не дивитися, але це дуже така необхідна міра. Дивіться, який він поганий ґрунту. Верніше, він же ріс, він до нього був не такий вже поганий, але все. Дивіться, він сухий-сухий, який цепляється за життя цей лимончик. Добре, що ще дощик перестав, я вам можу це показати. Подивіться, що скільки цього сухого коріння, ну просто відпало, все коріння, дивіться, воно відривається легесенько. Ой, зачепилась я за мікрофон. Наче нічого не пошкодилося. А. Дивіться, що тут робиться. Як вам це? Бідна рослинка хоче жити. Все, бачите, скільки сухого, поганого коріння. Є живе, а є і ціла купа відірваного з землею. Тут вже там покручено, нехай щось буде. Я для нього приготувала такий горщик. Він трохи буде за високий, тож я не буду повністю його заповнювати ґрунтом. Бо, ні, в принципі, якщо додати, то дивіться, все буде добре. І по об'єму, видно там, виходить побачити, по об'єму він не дуже той великий. Єдине, що трошки по висоті, ну, в принципі, також нормально. Це канцелярська корзина, вони дуже зручні, їх дуже зручно використовувати для рослин. І гарні, вони є різних кольорів, хочете там з монстерами були, а такі з метеликами, з Парижем, лаванда. Дивіться, є дренажні отвори хороші і ніякого дренажу на низ. Я насипаю ґрунту, зараз я вам приблизно все це покажу. На дно отак от. Бо я полью радіофармом і сподіваюся, у нього корінці почнуть рости. І от. Нормально. Не доверху буде, а отак, щоб не заглублювати кореневу шийку. Бачите, тут є пошкодження. Такі пошкодження у рослин, якщо ви там купили також з оцінки, ось дивіться, таке дупло, воно не страшне. Воно вже сухе, нічого тут не відділяється. Рослина здатна далі собі жити. Все, вирівняли своє таке нещастячко і засипаємо далі ґрунт. Тобто буде зверху великий запас, де подалі я зможу його підняти, насипати ґрунту на низ. І все. І цей горщик йому буде якби на виріст. Якщо у вас таке трапилось, ви приготували такий горщик, а він не треба, то не засипайте, не робіть йому це самі помідори до самої верхушки, верхівки. То так оце тунь-тунь. Просипали туди, пальцями там пошубуршали, бо ви бачили, яке там коріння. І треба буде добре його проливати, щоб ґрунт заполонив всі повітряні отвори. Добре, що попався такий екземпляр з таким ґрунтом і з таким корінням, і можна це наглядно показати. Там пошубуршали там пальцями, попхали так гарнесенько. Можете якоюсь паличкою, але паличками мені не подобається, краще вже просто зробити кілька поливів. І ви бачили, яке сухе коріння. Воно також треба, повинно напитатися. Я спочатку все полю простою водою, потім буду в кінці вже поливати водою з радіофармом. За один такий прийом поливів ніяких заливів не буде. Не переймайтесь. Заливи – це від стабільних поливів.
від стабільного замочування і мокрого холодного ґрунту. Тож отак, отак. А вже коли тут земля втрамбується, я потім всуну палку під порку і вирівняю цю гілку. Може, ще щось підберу. Принцип ви зрозуміли. Якщо треба показати, як буде це робити, то напишіть, я зніму окремо ролик. Бо ґрунт рихлий, воно, гілочка просто потягне за собою ту підпорочку, і воно не буде того ефекту. Треба дочекатись, поки ґрунт трамбується, і потім вже підв'язати і вирівняти йому гілочки. А зараз ще покажу цей лимон. Хотіла його вже там окремо пересаджувати, щоб не було дуже довго. Але така сама в нього картина. Ґрунт зверху. Давайте подивимось, що там ще з корінням робиться. І ще якийсь зерняк він лізе. Так, зараз. Вже, щоб не рукою тарабанити по цим сухим горщикам, скористаюся камінням. Ну, у нього така сама картина, бачите, є, як давно він тут росте, оце все трухляве коріння. Все це коріння, воно трухляве. Фух. Ой, треба було зрізати, ну ладно, підніму потім. Та сама картина, дивіться. Не нехтуйте зрізанням плодів одразу. Скільки трухлявого коріння осипається. Заглублена також коренна шийка. О, тут ще керамзиту нападало. Бачите, він не як дренаж йде, а він просто йде в складі ґрунту. Різні виробники творять, що хочуть. Зато гарне коріння в сорнячка. А, яке гарнюня, коріннячко. Якоїсь не потрібні нам рослинки. Фух, ось що вийшло у мене, коли я обтрусила. Також трухлявого коріння багато, воно багато осипалось. Дивіться, білих корінців нема. Оці живі, а багато сухих і трухлявих. Все, що так тягло, отут, хіба що отут. Воно, мабуть, поливалось якось, і тут більш таке коріння. А скільки он трухлявого і сухого вже відпало. З цієї сторони гарно його видно, це оцю трухлявість. Повертати цю рослину в цей горщик я не буду. Дивіться, вона буде впритик. Тобто, і погано буде пропхати свіжий ґрунт, тож я беру інший горщик. А ці горщики можна далі ще використовувати, вони, в принципі, нормальні. Я для нього візьму оцей. Ту ж саму корзину. Ні, треба взяти менший горщик. Чи зробити так само. Ладно, я вже приготувала, хай буде цей горщик. Крону, йому там ще крону почистить. Повирізати все, що йде в глибину крони. Ладно, зробимо вже потім. Якщо треба робити такі відоси, ви пишіть. Тоді я залишу там і не буду обрізати, я почекаю. Тоді вже вони як трамбується ґрунт, я там вирівнюю гілочки, тут виріжу всередину. Треба ленточку зняти, що можна підсипати. Тобто на дно я не використовую ніякого дренажу. Отак от також буде запас. Можна взяти і горщики. Трошки не такі високі. Ну, то вже по бажанню. Головне, щоб вони були не дуже широкі, не дуже великі. А якщо ви взяли великий горщик, не насипайте ґрунту занадто багато. Бо так легко рослини залити. Рослини не освоять то все. І можна буде залити. Як бачите, це була більш свіженька поставка, але голландці напхали його добривом і листя в нього, яке зелене малахітове. Той лимончик з минулих поставок, і навіть не знаю, з якої саме. І ґрунт у Бога бідний, але все-таки тут були добрива, а тут він їх не бачив дуже давно. І листя в нього, бачите, яке салатове. А повинно бути, ну якщо не прям таке, то може трошки світліше, ніж оце. Ну і що зробили в оранжереї, їх трохи палірнули паліролькою для декоративних рослин, і вони так трохи начебто блищать.
На цій позитивній ноті я з вами попрощаюсь, щоб не затягуватися все на годину. Під таку негоду дощ іде, він капає, він вода зьорчить по полікарбонату дуже голосно. Сподіваюсь, що це вам не завадить його подивитися. І самі такі основні моменти я вам показала, який може бути ґрунт у таких лимонів. Якщо навіть він з бутонами, а ви бачите, що ґрунт сухий, земляний, пересадіть. Ви бачите, рослина мучилась. І який сухий ґрунт, це треба його замочувати у відрі з водою. Просто його там втопити, щоб ґрунт намок і рослина пропиталась і напиталась вологи. Він навряд чи б він виносив оці квіточки і бутончики, і скоріше б за все, ще трохи, і він би вже і пропав. З цими рослинами все пучком, я їх пересажу, і потім вже вам буду показувати, як вони виглядають. Процес буде такий самий, тільки там ґрунт, а тут земля. Як порівнювати і підтягувати гілочки, я вже покажу в наступному ролику, як там трамбується земля. Тож, всіх обіймаю цьомою, бачите таку оцінку, купуйте сміливо і пересаджуйте. Навіть якщо це зима, вибирайте плюсові температури і пересаджуйте. Якщо вам це треба робити на вулиці, то і взагалі красота. Неважливо, зима це не зима, поганий ґрунт, нещасний, бідний, сухий, земляний. Пересаджуйте. Ви тим самим врятуєте свою рослинку. Я зроблю кілька поливів, коли вже вода вся стече і всі отвори повітряні заповняться ґрунтом, я полю водою з радіофармом. Можете використовувати фертірут, можете використовувати будь-який другий вкорінювач, гранді, шмандіс, в общем, що знайдете. Купуйте, пересаджуйте, нехай рослинки вас радують. До нових зустрічей! Виключили камеру і збирались монтувати, а я витряхла ґрунт з лаймкватом. І дивіться, в торф'яному ґрунті, не дивлячись на те, що в нього багато сухого коріння, в нього є ось таке, він більш вологий. І рослина більше не доходить до такого стану, що зовсім коріння нема такого біленького. Дивіться, наряду з тим, що отак повно трухлявого коріння, є такі живі корінці. Оце і вам різниця між ґрунтами. Ви бачили, скільки в нього трухлявого коріння, наряду з ним в нього повно молодих, хороших корінців. Той ґрунт, якщо висихає, то все, торба. Такий ґрунт, він і краще зволожується, і коріння в ньому себе почуває набагато краще.